Мар'їнці воювали, у нас просто зараз ротація, їх закинули сюди на поселення, на білоруську ділянку кордону. Думаю, далі цього моста вони не заїдуть. І в подальшому вживати заходів, це в першу чергу, це протипіхотне мінування. Слухай. Те, що ми з вами розмовляли, не вибухові загородження, це обов'язково. Ну і збільшити моніторинг за допомогою тих камер, які будуть в подальшому встановлені. Добре? Я дякую, але все рівно заходи щодо покращення тут спроможності обов'язково зроблено. Домовили? Пане командуючий, ваше завдання зрозумів, буде виконано. По результатах доповім. Добре, дякую. Мета сьогоднішньої робочої зустрічі – це перевірка готовності сил і засобів безпосередньо у прикордонні, зокрема тут на білоруському напрямку, до адекватного реагування у разі спроб ворога безпосередньо ПВК «Вагнер» зайти на українську територію. Їх кількість, зараз їх декілька тисяч, вони недостатні для того, щоб провести якісь наступальні дії, навіть локального характеру. Але що стосується диверсійно-розвідувальних груп, така загроза, вона існує, тож ми все робимо для того, щоб вона ніколи не була успішною. Підрозділ Державної прикордонної служби України, який виконує завдання з охорони ділянки державного кордону з Республіки Білорусь, безпосередньо тут у Чернігівській області, він має відповідні сили, засоби для того, щоб охороняти державний кордон, вести спостереження по двобік державного кордону. Цих сил у нього станом на зараз абсолютно достатньо. Ми поспілкувалися з командиром прикордонного загону, вирішили, де на яких ділянках треба ще наростити інженерне загородження, як невибухового, так і вибухового типу, додатковими відеокамерами. Ми обійшли ділянку державного кордону, по той бік державного кордону ми нікого не побачили, але за допомогою відповідних технічних засобів постійно ведеться спостереження по той бік державного кордону. Наразі створення загрози для України немає. Річкова складова, вона дуже важлива, тому що державний кордон у цьому місці, він якраз проходить посередині річки і по той бік знаходиться інша держава, це Республіка Білорусь. Тому Державна прикордонна служба України в північній операційній зоні, вона виконує завдання з охорони як сухопутних ділянок державного кордону, так і ті, які проходять по воді.